Сьогодні українці відзначають щедрий вечір або свято Маланки, не ще зустрічають Старий Новий рік. Ці свята пов'язані з низкою обрядів та традицій, яких саме розкажуть мої колеги. Прикарпаття – один із регіонів, де щедрий вечір або свято Маланки і досі відзначають колоритно із дотриманням усіх обрядів і традицій. Святкувати починають щойно настають сутінки. Дівчата і жінки збираються гуртом і починають ходити від хати до хати, голосно щедруючи. Їх називають маланками. У нас в селі є три маланки. У нас в селі самі дівчата. Тільки дівчата. Дівчата перевдягаються на Василя, малюються, гарно красяться. І вдягається Василь, вдягається маланка. Маланка – гарні такі бенди, по-колишньому ленти тої бенди. А Василько вдіває там кашкет чи капелюшок. Ой, господарю, господарочку, прийми до хати, маланочку, пусти до хати, маланочку. Василь з маланков заходять в ваш дім, щастя, здоров'я бажають усім. З Новим роком йдемо до хати, щоб вам щастя побажати. Василь і маланка – головні герої святкового дійства. Сьогодні я є Василем, це моя маланка. Василь – це є гойний парубок, красивий, а маланка – це є його дівчина, за якою він поглядає. Вуса загубили, не виросли. За сучасний Василь. А от у сусідньому селищі маланкують не лише дівчата, а й хлопці. Переодягаються у тварин і фольклорних персонажів. Діана бувала вже й котом, і козою. Каже, гуляють усю ніч, зустрічають Старий Новий рік. Наш регіон по-особливому відзначає прихід Старого Нового року водінням кози та маланії. Величними щедрівками від хати до хати ходять щедрувальники та вітають всіх Василів з таким величним святом. Особливість маланки в тому, що ті, хто маланкує, маланка, її почет, вони намагаються у свій сценарій вклинити персонаж, який був характерним подіям року, що минає. І напевно, що в цьогорічних маланках і в цьогорічних почетах можна буде побачити, напевно, коронавірус однозначно, бо він дуже вніс великі корективи в наше життя. І свято Маланки пов'язано дуже багато обрядів. Вони йдуть собі селом, колядують гарно, і вони знають, де в їх селі є Василь. Чи парубок, чи поважний старший чоловік. Заходять до хати, йдуть з колядою, він вже чує, що до нього йдуть. Заходять до хати, дуже гарно співають, вже сонце заходить, Василя надходить, вітаємо, вітаємо. Ось так гарно вони співають, його беруть в коло, співають багато ще пісень. Так пана іменинника вітають, гратулюють його з його іменинами, з днем патрона. Свято Маланки збігається із щедрим вечором. Називають його так тому, що господині готують у цей день багатий стіл. Страви на ньому не пісні, як перед Різдвом, а навпаки – щедрі. Родина збирається разом і зустрічає Старий Новий рік. А вже наступного ранку – свято Василія. І в хаті чекають на засівальників. За традицією, ними можуть бути лише хлопці. Коли малий засівальник приходить до хати, він засіє спочатку, а потім в тайстрині має бички, то такі витисані із верби, там можуть бути весь реманент, який є в хаті, яким жінка користується, кочуба, може бути, могли бути качалка, що тісто тачає, і бочка така на мід. А окрім того, обов'язково були бояри, молодий з молодою. І якщо, наприклад, до хати до вас прийшов такий гарний засівальник, засіє вам, а потім каже, прошу вас на бички. І ви собі з тайстрини витягаєте. Як витягнете молоду пару боярів, то у вас в хаті буде весілля. Всі різдвяні дійства на Прикарпатті завершуються віншуваннями, за які і щедрувальники, і засівальники отримують щедрі подяки від господарів. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, «Подробиці», телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.